У Рівному під колесами маршрутки загинув пішохід. Аварія сталася на вулиці Соборній біля обласної філармонії. 49-річний рівнянин переходив дорогу за межами пішохідного переходу. На нього наїхала маршрутка. Від отриманих травм чоловік загинув. Водій маршрутки був тверезий. Тепер спілкується з поліцейськими. На нього допустив наїзд водій маршрутного таксі, 51-річний житель обласного центру. Від отриманих травм пішохід загинув на місці події. Варто зазначити, що за кілька метрів від місця події розташований підземний перехід. Керманич маршрутки за результатами розслідування був тверезий.